вони були без відпустки. Яка різниця в АТО чи не в АТО? Міським було проще, вони могли на увольнення піти і так далі. А сільський бізнес має місяця без відпустки. Ще плюс АТО. Плюс 3 місяці АТО. А постановлення нове, яке от вчора прийшло, що їх повинні на ротацію прислати. Да, вони ж там без дати. Не потрібно. Тобто ви по-прежньому требуєте ротацію? Звісно.